У Луцьку розпочався чемпіонат України з французького боксу «Савар». Упродовж двох днів спортсмени змагаються за звання кращих. Змагаються 210 спортсменів із 10 областей, розповіла співорганізаторка змагань Анастасія Ковальчук. З Волині понад 80 учасників. В одному з перших поєдинків переміг лучанин представник команди політеху Денис Хлопецький. Тут можна показати свої сили, ну і не сидіти в телефоні. У Луцьку такі змагання проводять другий рік поспіль, розповідає співорганізаторка змагань Анастасія Коновальчук. Чемпіонат України у нас з 9 років і до дорослих. У нас навіть найстарший спортсмен – це 39 років, наймолодшому – 9. Слава нашим воїнам та велика вдячність, що ми можемо тут зустрітись зараз. Спочатку було дуже тяжко тренуватись, дуже тяжко, та якийсь період я не тренувався зовсім. Багато спортсменів також. У нас 17 спортсменів. Будемо дратись, поки, дай Бог, покажемо хороші бої. Було тяжко, коли сирени горлають, тобто дуже тяжко нам тренуватися, але ми приспособилися та зараз все добре, ми тренуємось. Моя ціль на близько там 3-4 роки, я хочу поїхати на міжнародні змагання, турнір або чемпіонат Європи. Я люблю битися. Мене це захоплює. Цей чемпіонат, він відбірковий на чемпіонат світу серед молоді, який пройде в Словенії. І також буде серед дорослих чемпіонат світу в розділі комба, який пройде в Хорватії. На міжнародних змаганнях кожна національна федерація підтримує нашу федерацію України і народ України. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.